І попри будь-які домовленості про перемир'я, на Донеччині напередодні продовжували стріляти під постійним вогнем терористів околиці Донецька. Під прицілом, як і раніше, Донецький аеропорт. Атаки на летовище героїчно відбувають українські військові. Найбільшу кількість обстрілів зафіксовано поблизу Дебальцевого. Що відбувається у зоні конфлікту, дивіться далі у сюжеті. Бойовики знову штурмували Донецький аеропорт. Напередодні обстріли не стихали від самого ранку і до обіду. Але українські бійці продовжують тримати оборону і відбивають усі атаки ворога. Кажуть, здавати аеропорт ніяк не можна, адже супротивник не зупиниться і у разі відступу за межу так званої буферної зони піде далі у контратаку. Ця ж позиція, піски, територіально дуже вигідна для наших силовиків. Тут працюють жорсткими мінами, але, слава Богу, нас або перелітає грати артилерія, або дуже рідко щось сюди долітає. Все це така місцина, така, що мертва зона. Сюди вони не можуть влучити ні градом, ні артилерією. Тут практично не залишилося цілих будинків. Вони розбиті мінами або посічені осколками. Більшість жителів давно виїхали і покинули своїх домашніх тварин. Бійці кажуть, породисті собаки тепер стали для них охороною. Вони розрізняють майже всі звуки зброї, тому нерідко військові по них орієнтуються. Звідки саме наближається загроза? Ой-ой-ой-ой-ой. Звук затвора для нього магічний. Перелякали собаку, що ж ви хочете? У нього тим більше два ранення осколочних. Напередодні снаряди знову рвалися у Донецьку. Місцеві жителі пишуть про зруйновані будинки на чотирьох вулицях. Під вогнем опинилися Київський та Куйбишевський райони. Вони розташовані неподалік від Донецького аеропорту. І тут по лінії фронту воюють за свою домівку і самі донеччани. Вони не полишають надії повернутися додому, але в український Донецьк. Нічия земля. Ні, земля та наша, тільки окупована вона. Тим більше, так як я корінний дончанин, це взагалі це мої землі. Ну, 20 кілометрів додому, ну, непреодолимое розстояние. Наверное, зараз на Луну проще злітати, тому що в розстрільних списках більш чим уверен, що я є. Найгарячіші бої напередодні йшли під Дебальцевим. Бойовики начебто переключилися з Донецького аеропорту на блокпости української армії в цьому секторі. Там зафіксована найбільшу кількість обстрілів з боку незаконних збройних формувань. Напередодні бойовики обстрілювали Горлівку і Донецьк з тих територій, які підконтрольні бойовикам. Так розумію, щоб відбувалися цілі або дискредитація антитерористичної операції, або якісь внутрішні розборки між різними бандитськими групуваннями. Минула доба виявилася найтяжчою і щодо втрат серед бійців за весь місяць припинення вогню. П'ятеро військових загинуло, 28 поранені. Олександр Казакова, Ірина Баглай, телеканал «Інтер».